За минулу добу в регіоні підтвердили 461 новий випадок коронавірусної хвороби. Подолали COVID-19 ще 419 мешканців регіону. Станом на 14 грудня на Дніпропетровщині виявили майже 50 тисяч хворих на коронавірус. Більше 34 тисяч одужали, летальних випадків – близько тисячі. В обласній клінічній лікарні імені Мечникова зазначають, збільшується захворюваність і серед лікарів. Хочеться розказати за нашу колегу Таню, анестезистку, яку неділю назад привезли з Волновахи. 95% пораження легких. І надіжд спасти не було ніяких, вона задихалась. Сатурація чуть більше 30, при нормі 97-98. На сьогодні пішла положительна динаміка. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області трохи більше 42%. 18 пацієнтів з коронавірусом зараз на ШВЛ. Станом на 14 грудня у Дніпрі зареєстровано майже 23 тисячі хворих на COVID-19. Водночас одужали близько 15 тисяч людей. У місті продовжують працювати мобільні бригади з ПЛР-системою. На амбулаторному лікуванні знаходиться 7113 пацієнтів, у стаціонарах – 622. Із них на сьогодні в 21-й лікарні – 159, в 16-й лікарні – 65, в 4-й лікарні – 105, в 6-й лікарні – 128, в 9-й лікарні – 93, в 11-й лікарні – 62 та у 6-й дитячій лікарні – 10 пацієнтів. Всього з 3 квітня мобільні бригади здійснили 7406 виїздів і обстежили 55 936 пацієнтів. Водночас, за даними Міністерства охорони здоров'я України, завантаженість лікарень за останній тиждень дещо знизилась. В лікарнях госпіталізованих в нас на сьогоднішній день перебуває 27 393 пацієнта, які перебувають безпосередньо в лікарнях. Проти 28 163 пацієнтів, які були позаминулого тижня, тобто на відповідну дату, на кінець тижня. Про можливу протидію зростанню захворюваності під час наступаючих свят розповів генеральний директор Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Дуже важливо во время новогодніх праздників не допустити очередного марафону по заболіваємості. Я призиваю всіх по-сімейному відмітити ці праздники, тому що в нас є маленька положительна тенденція по зниженню захворювання. Якщо ми її утримаємо, можна сказати, що саме цей складний етап 2020 року ми витримали. Олена Пічуріна, Олександр Наумов, новини 9 каналу.